Всім привіт! Мене звати Олексій Петухов. Я джазовий піаніст, композитор, аранжувальник, викладач на кафедрі джазового відділу Одеського коледжу мистецтв імені Дінкевича. Це моя наступна тема, і я хотів би більш детально знайомитись з фортепіаною, саме фактурою. Це буде цікавіше більше піаністам, я думаю. І зробити такі екскурси про фортепіано і види фактури саме різних стилів, ранніх стилів, як це зароджувалось, як це використовується сьогодні, і які базові, ну скажімо, це буде касати базових якихось моментів. Це дуже важливо для тих, хто хоче, хто працює концертмейстером, да, компаніатором, і попадаються будь-які темки, і важливо грати в джазовому стилі. Ну, знову ж таки, референс невеличкий, знати, що таке свінг, як це правильно артикулювати, фразувати, акцентувати і так далі. І дуже часто буває, що у нас є цифровка, і все, якби, і що робити далі, от уже треба мати якісь уявлення, якісь знання про те, як це взагалі. Тобто треба знати ці стилі, перш за все, природу, що і як воно себе представляє. Ну, розпочну з того, що, по суті, кажучи про фортепіано, ну, одним з перших таких стилів джазових, можливо, можна вважати рейтами Скотта Джопліна. Вони ще можна так віднести до такої джазової ери, да? Тобто very, very, так сказати, old такої. Знаєте, як до нашої ери і наша ера. От, можливо, це ще така предісторія часу. Але тим не менше, з цієї фактури, з цих ріктаймів, з'явився стиль страйт піано. Ну, я, до речі, ніколи в житті не грав ріктаймів Скотта Джопліна. Але ви це, звичайно, їх знаєте. Та-да. Далі, да? Ну, то в основі лежить використовування бас і акорд, бас-акорд. Дуже типово, коли ми граємо на фортепіано самі, нам немає кому підіграти, то ми маємо грати і бас, то виконувати функцію і ритмічну, і гармонічну, і мелодічну. Тому що відрізнялося? Чому я кажу, що це ще до джазу ера? Ну, по-перше, там не було ще свінгу. Все грали дуже ровно. Та-та-ті-та-та-та-та-та. Хоча було синкопування. От. Свінг все ж з'явився набагато вже пізніше. Але ця база була закладена фактурно. І, до речі, наприклад, у Джорджа Гершвіна є багато в його музиці і в концерті навіть, і в прелюдіях дуже багато таких фактурно, якби нібито джазових акордів, тобто використовуючи там Sharp 9. До речі, Дебюссі любив такі акорди вже і так далі. Але не було свінгу і якоїсь такої от чіткої пульсації ритмічної, то, що ми вважаємо, це вже джазова фразіровка пройшла. Але це дуже важлива база, на якій виникнув стиль страйт. І от тут можна окремо зазначити, хто був одним із перших джазових піаністів. Першим можна називати, одним з перших, точніше, бо історія, вона ж виникала, ну, не по книжці і не по підручниках. Можна назвати Джеррі Роу Мортон, такого піаніста. На жаль, дуже-дуже мало його архівних записів. Тоді тільки-тільки розпочиналося звукозапис, платівки тільки щойно почали робити. Тому, на жаль, дуже мало таких от архівних записів. Але, тим не менш, от його вважають першим виконавцем. Було дуже багато свідків, хто був на концерті, на концертах і виконанні. І от по описам, власне, як і, знаєте, сьогодні, що ми знаємо про ігру, наприклад, Баха, Шопена, або Ліста, або когось іще, тільки за описами людей, хто був поруч і
хто залишив свої враження, і от на основі цих вражень у нас складається якесь уявлення, ідея. От, Джерел Мортон. І потім вже трошки краще стало, скажімо, з'явилось багато записів. І Томас Фетс Уоллер. Томас Фетс Уоллер відомий по своїх темах, наприклад, Honeysuckle Rose. Не так, як Фетс Уоллер, я позграю сам тему, де тема дуже відома, його тема. І також відомо можна привести приклад T42, тобто Чед на двох. Він грав в чистій манері страйт піано. Страйт піано — це вже модифікована манера гри ректаймів. О деталях я ще зараз поговорю, чим відрізнявся, як він розвивався також як стиль. І а тема чаю для двох звучить так. Відомо, популярну тему, я можу знайти ноти в будь-яких виданнях, адаптованих, звичайно, там на будь-який рівень складності. Дуже популярно, я думаю, що навіть діткам можна зробити якесь аранжування в досить доступній формі. І все це координація, звичайно, для лівої руки, прежде всім. До речі, кажуть, що часи з Кос Джопліна і це темпи були досить повільними, але я так розумію, що це пов'язано з рівнем виконання, рівнем майстерності, професіоналізму виконавців, бо в ті часи далеко не кожен міг собі дозволити навчатись в консерваторії або в академії. І досить часто приклад — це як коли люди просто брали приватні уроки і таким чином набували якісь навички і знання. Тобто були досить так трошки обмежені в своїх можливостях технічних, а є виключення, і одне таке виключення, такий був темношкірий піаніст, він мав ще він був такого досить високого походження, сер Рональд Ганна, і він мав дуже професійно класичну освіту, і це дуже-дуже відрізняється по манері його гри, бо вона така вишукана, володіння звуком, технікою, це одразу відрізняється від багатьох інших. От, але продовжую. Томас Фетс Уоллер був одним із перших таких уже відомих представників стилю страйт піано. Що таке страйт? І з чим відрізняється від стилю ректайм? Тобто у нас є чітка схема, це, як правило, розмір 4 четверті, і якась послідовність, наприклад, та же Honeysuckle Rose. Йде бас-аккорд, бас, тобто раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, типова така схема. Уже гармонічно, після першої лекції, ми можемо дуже легко вичислити, що це йде у нас і йде послідовність другої, п'ятої ступені. Друга, п'ята, п'ята. І нарешті розв'язання прийшли в першу ступінь тоніку. І що цікаво, якщо ми розглядаємося гармонічно, то нота в мелодії досить часто по цифровці ми бачимо оці альтерації, наприклад, там 11, да? Тут 11 формується за рахунок того, що ця нота, вона з'являється в мелодії. Тобто соль мінорна, септакорд, а в мелодії до. І це у нас і є 11. До мажорний септакорд в мелодії ля. І ми можемо це вичислити, що там 11, 9, 11, 13.
тобто така послідовність сол мінор 11 до 13. І це як друга ступінь мінорна, п'ята домінанта і тоніка. Але акцент в цій темі трошки на іншому, хоча паралельно я как бы, призиваю до того, щоб аналізувати завжди, що відбувається, розуміти, де знаходимося, що ми робимо. От. Це ми будемо використовувати для нашої імпровізації. Там-та-дам-та-дам. Ритмічна основа. Використання надстрочних звуків. Ми можемо в нашій імпровізації використовувати ритм. Тобто починати знову ж таки за слабкої долі. Або за такта, ну да, або після разу, або до разу. Да, що класно, от один з таких елементів, який мені подобається більше за все в страйді, то що ліверка вона завжди грає ровно, straight, страйд піано, тобто є рівно, страйд, рівний, з 2, 3, 4. А в правій руці ми вже можемо трошки розкачувати цей ритм, і використовувати більше слабких долей, тобто синкопувати. От, і за рахунок цього воно починає дихати, як там починає пульсувати, да? Тобто починає, і це дуже класний ефект, саме за рахунок ритму. От, і так далі. Значить, як воно розвивалось? Як я вже сказав, що технічні можливості були у всіх різні. І найпростіша схема для компонементу, яка нам піде для спочатку, да? Ми ж рухаємося від простого до складного. Це одна нота в басу, це базова. І його по функціонально, от чому нам треба знати гармонію? Нам, наприклад, якщо ми знаємо, що це соль мінор, от це на другу долю ми маємо взяти цей септакорд в тісному розположенні, або в якомусь із його та можемо взяти так. Далі буде у нас домінанта. Якщо ми розуміємо, як ми можемо це зробити, ми будемо брати те, що нам більш зручно. Іноді це може бути навіть 2-3 звука. Наприклад, до септ. Дуже часто грається квінта. Вона нам функціонально не дуже важлива. Наприклад, не так, як, скажімо, терція чи септіма, чи основний тон. Да? Терція нам завжди важлива, вона показує, чи акорд мажорний, чи мінорний. І септіма, що на який це септакорд, він може бути малий мажорний, як домінантовий, більше по своїй функції, і або великий мажорний. І це геть і зовсім інший септакорд. І так далі. Раз, два, три, чотири, раз, два. Опять же, знову ж, да? З чотирьох звуків септакордів можна взяти три, або навіть два. Ну, це вже досить просто, досить прозоро зовсім буде. І навіть ще простіше використовується іноді, коли це сам септакорд, він розкладений на от його три основні ноти. Да? Як же я сказав, що основний тон, навіть тут септіма і терція. І ми можемо взяти на раз басовий акорд, раз басову ноту, і на два взяти інші дві ноти. Раз, два, три, чотири. От на цій послідовності, в другої, п'ятій, можна це попрактикуватись. Раз, два, три, чотири. А мислити взагалі треба єдиною функцією, що це друга мінорна ступінь, наприклад, як тут в даному прикладі соль мінорний септакорд.
це легше нам буде так грати в швидких темпах. Часто ми можемо таке спостерігати, бачити в яких-то п'єсах, навіть у класичних композиторів. Ну, це ми відносимо до нашої теми, до теми страйп-піано. І це починаємо з його найбільш простих видів фактури. Далі іде дуже цікаво, як воно розвивалось і як це відбувалось. Бо є дуже багато ісліджувачів джазу, як критиків, да, які вивчають це. А іноді в інтерв'ю можна почути, як це відчували, як це спостерігали саме виконавці. Дуже раджу послухати такого піаніста стиля страйт Ерл Хайнс. Він один з корифеїв цього стилю, і в одному з інтерв'ю він просто розказував, як вони вчилися. Ну, уявіть собі, немає не то, що в інтернету, навіть ще радіо лише з'явилося в 20-ті роки 20-го століття. Тобто все ще інформація, як передавалась, приходили на концерти і на концертах навчались. Я ще окремо зроблю ремарочку. Я свою діяльність складає так, що я стараюсь популяризувати музику і за те, щоб люди приходили на концерти. Бо зараз всі сидять в інтернеті і думають, та, з ким я потім послухаю. Ні, це все буде не те. Все не те, і я відчув одного разу настільки сильно, що вже остаточно для себе зрозумів, це був знак. Я колись потрапив до Нью-Йорку вперше і одразу потрапив до клубу Blue Note. Знаєте, і тобто попасть в Нью-Йорк Blue Note, це ну просто як на Марс літати і на Луну. От, таке щастя було. І мені пощастило, в той вечір я попав на концерт барабанщика Елена Джонса, а це барабанщик квартету Джона Колтрейна. Тобто це легенда джазу. І все, що там відбувалось, просто було неймовірно. На саксофоні грав Раві Колтрейн, син Джона Колтрейна, він також музикант, і багато інших музикантів. І це було таке враження, коли ти сидиш майже в 5-7 метрах від сцени, і ти розумієшся, відчуваєш, ніби ти сам там присутній на сцені і граєш з усіма. Я на все життя запам'ятав це враження, і мені, я навіть не мог дотерпіти до кінця, мені так було все цікаво. Я хотів збігти до інструменту, я ж зрозумів багато речей. Коли кажуть, замість тисячі слів, от, треба почути. Я розумію, що людина, коли там їде там десь в маршрутці, чи в трамваї, чи по вулиці, слухає там щось в телефоні і все відволікає навколо, це не буде мати того ефекту. Тобто, закликаю ходити на концерти і спостерігати, і приймати інформацію, бо вона сприймається не лише вербально, а всіми відчуттями, які ми навіть, може, ми не усвідомлюємо, але відчуваємо. От. І в продовження цієї теми я хочу сказати, що Ерл Хайнс розповідав, я послухав інтерв'ю, як вони навчались, от, не маючи, звичайно, ні підручників, нічого. Музика розвивалась сама. Він казав так, що, скажімо, приходили до джаз-клубів. Ця музика звучала, звичайно, в Нью-Йорку майже на кожному кроці, на кожному куті. І вони ходили слухати один іншого і навчались таким чином. Вони приходили і говорять, я сьогодні прийшов там на кого-то і почув, як грав там. Опа, ага, він використовував там проходящий септокорд, от, наприклад, да. Тут щось для типового. Ага, цей елемент був для нього новий. І він прийшов, каже, я сижу і починав це все перейнімати, навчатись от, без жодних вчителів самостійно. До речі, дуже багато відомих музикантів на початку були
самоучками, вони таким чином навчались самі. От, потім, каже, прийшов, послухав Арта Тейтума, і це вже людина, на яку признавали всі відомі класичні піаністи того часу, і він досі залишається один з таких айдолс фортепіано джазу, Арт Тейтум. Так що, будь ласка, обов'язково послухайте, це щось неймовірне навіть сьогодні, враховуючи те, що він був майже сліпий піаніст і грав все життя в якомусь там джазовому барі, але його манера не перевершена. От, і звичайно, що тот уже грав, говорить, прийшов там і якийсь новий елемент. Наприклад, якщо там раніше грав один бас, хто октави, до речі, майже ніхто не грав. Це було за часів ректаймів. Потім це вже змінилось. Або основна нота, або одна основна нота, або септіма, або квінта, або вже трошки пізніше, як Арт Тейтум став використовувати децима, широкий інтервал. Воно і зрозуміло, що так, бо воно так є, бо багатше звучить, да? І далі це наповнюється такими прохідними послідовностями. Да, Арт Тейтум любив дуже таке. Да, і от такий пульс задавав. Ну, раджу просто взяти пару тем Арт Тейтуму, спробувати пограти. Ну і, звичайно, перед тим послухати його стиль гри. Також одні з ранніх стилів і дуже популярний зародився в стилі бугі-вугі. І тут декілька видів фактур. І давайте трошечки проглянемо їх. Перш найбільш популярний, відомий. І він також став відомий завдяки таким виконавцям, як Ліберачі, наприклад, да? І так далі. Ну, тим не менше. Це октавна. Це бугі-вугі, це по суті блюзи. Тобто п'єси, які базуються на блюзовій сітці 12-тактовій. Мажорні є мінорні. От. І найбільш розповсюджений, відома фактура, звичайно, це октавна техніка. Не дуже проста на перший, так, щоб одразу зігратися точно. Звичайно, це досить ефектно, коли грається в дуже швидких темпах. І так далі. Да, я просто граю так заради прикладу. Що тут важливо, я би хотів відмітити. Ну, є у Манфреда Шміца, такого відомого викладача і популяризатор джазу, який видав кілька посібників по джазу. Також в музичних школах, я добре знаю, і в коледжі у нас він написав цілий цикл блюзів і бугі-вугі. Так що ці ноти є, в відкритому доступі їх можна знайти, пограти. На що би я радив звернути увагу в цьому? Звичайно, в правій руці там йдуть опівання по блюзовому ладу. Дуже типові моменти. От що там дуже добре, це дуже типові моменти, характерні найбільш прийоми, на основі яких можна вже розпочинати грати. Трошки змінювати, якби вбираючи в себе, і трошки їх вже видавати знову як свої, вже в виді власної імпровізації, там, в яких комбінаціях. Що важливо? Звичайно, ліва рука тут у нас дуже важлива роль.
вона наш локомотив, вона наш фундамент, база для того, щоб ми потім могли не відволікатись наліво, а спокійно грати, щось імпровізувати в правій руці. І тут вже ця музика, я хочу її представити як якби комбінована гра піаніста в джаз-тріо. Тріо, тобто в складі з ритм-секцією, тобто з барабанами і контрабасом, да, або з бас-гітарою, ну контрабасом, скажімо. Чому? Бо це музика ритмічна. І ми маємо знати, що лежить в основі цих стилів і які функції ми, собственно, граємо на фортепіані, на фортепіано. Звичайно, ми маємо уявляти, як звучить стиль. Це був такий рок-н-рол, шаффл, свінг, поєднання цих стилів, ну, буґі-вуді, буґі-вуді також, скажімо. Там, ті-там, ті-тям, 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 ті-там, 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 сапори на 2, на 4, там, ті-там, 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 барабани. Тобто, сьогодні у нас технічні можливості, ми можемо відкрити там на сайті, включити барабани, обрати темп, рисунок, або хтось використовує Aerial, або там на синтезаторі є барабани, які ми можемо обрати також стиль, запустити. О, це дуже-дуже зручно, це дуже допомагає, одразу дисциплінує. В цій музиці дуже важливо тримати темп. І поради щодо лівої руки. Звичайно, що от ця основа, це у нас контрабас, виконуючи нижні ноти, це у нас лінія, басова лінія. Додається верхній голос. Вот. І тут важливо, щоб у нас була постійна така зв'язна лінія нижнього голосу. Звичайно, верхній буде такий легше, коротше. Але важливо, щоб пов'язувати. Тобто темп, він коротший, але ми зв'язуємо ці ноти. І, нагадую, ще раз, нижня, це у нас постійно тю-дю-дю, такий тенутний, зв'язний. Іноді деякі плутають блукаючий бас, думаю, що це, ну якщо він підсикати, то ж пальцями, то ж не арко смичком підсикато, пам-пам-пам. І нібито він такий окремий звук, і грають його якби на стаката. Що не є правильно. У контрабасу також є атака, звичайно, звука. Якщо ми струну дергаємо, пам, атака звука. Але як майже на фортепіано, така ж система звукова, струна йде в колебанні, він постійно затихає. І тобто поміж звуку, він не такий більш характерний, як на фортепіано, але звук продовжується. Тобто треба грати так пов'язано. І будь-що, де у нас є елементи walking bass, блукаючого басу. І так далі. Да, це дуже важливо, і це додає драйв, якщо він буде там пим-пим-пим пригати, то це буде вже існя. І інша пісня. От, так що от такі от поради щодо. Ну, звичайно, такий рух руки, знаєте, як краб пересувається, він так, якщо спостерігали його там боком. От у нас також вигляд. Так, і це раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Ми свінгуємо, це музика грається в свінгі, тобто дуже важливо, щоб це було точно по часу. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, чотири, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, да. Вивіряємо, тому на початку краще грати в повільних темпах і під метроном або під барабани, які нам будуть допомагати відчувати цей стиль. Там, ті-там. Вот. Це перший від буги-вуги. Є ще кілька інших. І це вже, ну, буги-вуги. Спільно в цьому, що це у нас
Це базується на тріольності. До речі, один із таких моїх найулюбленіших прийомів, він дуже зручний, дуже простий для початківців. Він набагато легший, ніж октавами грати. Тому варіант перший найбільш простий, такий варіант. Варіант, скажімо так, a bit advanced, коли ми граємо всі ноти разом. До речі, він більш характерний для таких повільних темпів. До речі, знову ж таки, референс до того, як він грається взагалі, можна почути. Я дуже раджу послухати всім таких блюзових виконавців, бо джаз – це you must feel it, як я кажуть. Щоб відчувати, нам треба почути і, знаєте, якщо можливо, навіть вийти в якого-то такого свого роду, не то щоб транс, але як, коли ми слухаємо, ми починаємо розуміти, да, как би, входячи в цей стан, от це от перебування в цій музиці, ми її краще відчуваємо і, звичайно, після цього ми краще розуміємо і краще можемо заіграти, точніше. Я граю барабани. Ну, це я так образно, але ви мене розумієте. От. І що грає контрабасіст? Він грає одну ту саму ноту. От, якщо ви викладаєте і захочете зіграти якісь бугі-вугі, якщо у вас є дітки, наприклад, там хтось на барабанах, це дуже можна дати такий дуже складний рисунок. І хтось на басу, от майже по одній нотці. Да, от раджу послухати, для мене номер один такий з блюзменів, із оці, хто це відомий на весь світ, це Маді Уотерс, такий виконавець. Ну, звичайно ж, Бібі Кінг, ну і багато-багато інших. От там можна почути багато таких інструментів, як гітара, як це грається, блюзові licks and vamps, фрази, типові фрази на гітарі. І чому на фортепіано, наприклад, ми маємо розуміти, як граються прийоми, деякі прийоми на гітарі, які там, наприклад, можемо зробити якийсь слайд. Вау-вау-вау, на півтонові, і на фортепіано ми цього зробити не можемо, у нас все поділено чітко по полутонам. Але розуміючи цю природу, ми можемо імітувати набагато краще, і воно буде звучати певно, як повинно звучати. Ось такі прийоми. Маді Уотерс, будь ласка, слухайте, багато інших виконавців. Як соло грається на гармошці. Типові ці фрази. От на них краще навчатись. Тобто ми, слухаючи, вбираємо багато-багато більш ідей, які потім ми можемо використовувати. І, наперше за все, ми відчуваємо цю фактуру краще. Да. Звичайно, все побудовано або на пентатоніки, або на блюзовому ладі. Досить проста схема. Бо навіть мікселійський лад з елементами. Так що, про лади я трошки казав в попередньому відео. От, затронули цей аспект. І дуже подібний є від фактури бугі-вугі такий. Да, візьму там, наприклад, від фа буде трошки вже. Такий збіт з такою явною, дуже явною опорою на 2-4. Раз, два, чотири, три, три, чотири. Такі
типові повтори. Знову ж таки, фаршлаги. І так далі. От це один такий ще стиль, який дуже, ну, як по мені, дуже класний, прикольний пограти, і він такий от качовий, да? І діткам, і всім, ну, взагалі, взагалі дуже класно поіграти. Якщо є гармошка, хтось грає на гармошці, я дуже полюбляю грати на мелодіці, там дуже схожий тембр. І також можна артикулювати звук, як на духовому інструменті, або як співати. Тож, знову, не все це ми можемо зробити на фортепіано, але якщо ми уявляємо, як це має звучати, то у нас буде звучати набагато краще. От, рухаючись далі, є від мінорного бугі-вугі, і зараз всі згадають, не знаю, у мене вже такий стереотип самого срабатывает досить часто. Зараз покажу, було краще видно. Це мінорний від бугі-вугі, є дуже мажорний. Мажорне бугі-вугі, мені дуже подобається версія Мішеля Петручані, такого відомого піаніста, версія його теми «Take the A-Train». Але ви можете знайти цей запис і навіть транскрипцію. І навіть є транскрипція, дуже цікаво. От, а в мінорі це в мінорі звучить, ну, то також найбільш типове. Да, це також строїться, будується по мінорному блюзу. Його різниця від мажорного в те, що поступня. Здорово ж, ми орієнтуємось поступням. І це дуже просто, це необхідно і дуже просто. Наприклад, у нас там ля мінор, перший, четвертий, п'яте, п'яте, четверте. В звичайному блюзі буде шоста низка, домінанта. От. Ну, я до чого, що якщо ми беремо ці схеми, маємо розуміти, по якої послідовності ці changes, progressions відбуваються. І ми це переносимо в різні тональності і практикуємо грати в різних тональностях. От. Так, от. І ще я б хотів додати, оскільки, якщо так досить детально казати, то однієї лекції буде замало. Але що б хотів сказати далі, як розвивався, от, трошки затронули стиль страйт, функції, да, буги-вуги, і розуміємо, що ліва рука, по суті, у нас грає за контрабас, особливо, якщо ми граємо сольно. Тут би хотів далі затронути творчість, як і грали піаністи стилю бібоп, досить просто, бо там їм було вже простіше, ну, вже в ритм-секції грав постійно контрабасіст, брав ці функції на себе. Але якщо ми, наприклад, комусь акомпануємо, то ми маємо грати от за двох, і за піаніста, і за контрабасіста. Тому ми можемо повчити, попрактикувати грати теми, якісь періоди свінгу або бібоп з лівою рукою, як блукаючим басом, і з гармонією. Права рука, як фортепіано, задає нам гармонію і ритмічну функцію, да? Наприклад. Наприклад. Просто як приклад каких-то типових changes, таких послідовностей, що ліва рука, ми вже знаємо, як вона має грати,
не окремо звук, не коротким звуком, я так пов'язано. Досить класний ефект, коли можна почути. Знову ж таки, ми це перенімаємо з контрабасу, як вони якби підстегивають такий трошки звук. І на такі проходочки ти говорим. Так що нам дуже корисно слухати не лише піаністів, а ще й, звичайно ж, тріо, і окремо послухати, як граю, як підуть лінію контрабасисти. Рей Браун, звичайно, там Рон Картер і багато-багато інших. Як вони це роблять? І барабани, що ми грають барабани, бо це також доповнює картину. Барабанщик грає не лише, скажімо, по тарілці чи по гай-хету, базову схему, а ще у нього є малий барабан, він як би також підштовхує трошки вперед і підкреслює якісь акценти. І, до речі, це спільна функція, як у піаніста, ліва рука в акомпанементі, а якщо ми граємо контрабас, додаємо гармонію і ритмічне, от це якби барабанщик ще додає своїм малим барабаном, snare drum. Так що це такі от, видите, спільні моменти. І далі ми затронемо трошки бібопів. Стиль бібоп. Що відбувалося? Значить, контрабас бере функцію на себе, і піаністи досить прозоро грають ліву рукою, іноді навіть дуже просто. Дуже часто це або септіми, терці. Є така відома послідовність, коли друга п'ята, якщо це секвенція, то йде дуже зручний такий фактурний прийом. Тобто, наприклад, це ремінорний септакорд, да? Наприклад, у нас друга ступінь. Ми беремо лише септіму. Це інше, ми там обігруємо, додаємо в праворки. Потім йде 1-3, домінанти вже 1-3, 1-7, 1-3, 1-7, 1-3. Дуже часто таке можна зустріти у багатьох. От. Іноді беруть септіми, ну, у них багатьох було руки досить великих розмірів. Могли брати одразу 1-7-3, 1-3-7, 1-7-3, 1-3. І так далі. Оце така от, може бути комбінована поміж собою. І все, найголовніше, звісно, увага на імпровізацію правильно. Десь ми можемо зробити такий синковий, якби додати бас, як окрему ноту. От, наприклад. Акорд. Бас. От така от комбінація поміж собою. Окремої ноти басу. Іноді можна бас взяти, як в страді, широким акордом. І якісь частини акордів вже додати потім в верхній частині. І все може бути уже не так, як страйк ро рівно. Раз, два, три, чотири, а не раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, раз, два, три. Так, більше рвано. От, таке дуже часто можу зустріти. Також у Манфреда Шміца є темки, де можна практикувати от синкопування і досить простої манери. І звикнути до цих ритмічних таких іноді на перший погляд незручних моментів, але якщо ми граємо, слухаємо джаз, то воно стає таким натуральним для нас, зрозумілим. І ще окремо хотів би зазначити манеру піаніста Ерла Гарнера. Він вплив на всі наступні покоління піаністів. Він грав такі досить широкою фактурою і сольно, і в складі. Його манера, її, ну, не скажу дуже легко прийняти, але вона, ну, класна і також, ну, можна, все можна.
що там відбувається. Якщо ми візьмемо, скажімо, якийсь медіум, тобто не швидкий темп, це можуть бути такі от четверті в лівій руці. Какие-то широкие на початке, потом, тобто играем четвертями, где-то в якийсь момент, раз, два, три, такие акцентуют, дуже типові. Ну ви послухайте, одразу все почуєте. І окрема гра правої руки, яка він дуже полюбляв грати акордом, причому такий лейбек, тобто досить повільно, як би трошки назад. І з таким арпеджіобразним прийомом. Такі прийоми. Ну, звичайно, грав мелодічні лінії. І колись мені дуже, дуже подобався його альбом концерт у Біля моря, концерт By the Sea. І я навіть досі пам'ятаю уривок імпровізації, яку він знімав того часу, я коли був студентом, на тему I Remember April. Нам дуже подобалось. Тема звучить так. Знаєте, але імпровізація мені дуже подобалась, бо вона була досить ладова для мене цікава. Я не буду зараз все грати, але ці елементи дуже цікаві. Як він використовує акордові звуки, як він прохідні, опіваючі. Ці елементи дуже цікаві, так що рекомендую звернути увагу на стиль цього піаніста. Досить багато нотного матеріалу є, різних видань, є транскрипції, от, і його можна почути і все прийняти. От, ну, сучасні фанкові ф'южнові стилі, я раджу послухати Хербі Хенкока, того ж Чікарі і інших. Але це вже, так, скажімо так, більш адвенс, дуже складна стилістика. Якщо ми вчимось, нам все ж важливо прийняти, зрозуміти цю базу, бо все це будується на цій базі, на фундаменті. Так що, освоюючи стиль страйд, до речі, елементи страйду, от вони використовуються усіма, і навіть сьогодні в баладах. Це в баладах. Акорд так іначе пульсацію це передає, ми маємо знати. Звичайно, окремо можна розглядати творчість Біла Еванса, але це він дуже досвідчений академічний музикант, який випадково потрапив в джаз, але це випадковість не випадково, я розумію. Але його розуміння класичної музики, знання гармонії, репертуару і так далі, вивчання, до речі, оркестрових партитур, дала йому базу, можливість грати дуже-дуже технічно, дуже гармонічно, складно, використовуючи багатоголосся, поліфонію, підголоски і багато-багато іншого.
та ще на його творчість раджу звернути окрему увагу. Ну, такий от був сьогодні обзорне відео. От, сподіваюся, що воно було вам цікаве і корисне. Якщо будуть питання, можете до мене звертатися. Всіди завжди радий допомогти, поділитись власним досвідом. От, і бажаю всім успіхів і до зустрічі.